За матеріалами розслідування ДБР та СБУ, 27 липня генеральний прокурор повідомив про підозру народному депутату у внесенні службовою особою завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів. Працівники Державного бюро розслідувань встановили, що нардеп вніс до офіційних документів завідомо недостовірні відомості щодо терміну його перебування за кордоном, мети відрядження, країни перебування та часу повернення до України. Це було зроблено для відпочинку народного депутата з його сім'єю в одному із готелів на території Мальдівської республіки. Нагадаємо, що ДБР та СБУ розслідують законність виїзду народного обранця на Мальдіви під час війни.